Після Майдану, під час війни, вже чи не усі українці мали б зрозуміти, у якому напрямку необхідно рухатись та які цінності сповідувати, аби докорінно змінити ситуацію не лише на Сході, не лише в столиці, а й по всій країні. Аби долати корупцію та назавжди забути про так звану радянську політику, спільнота активних та прогресивних людей об'єдналась у політичній партії «Громадський контроль». Вони братимуть участь у місцевих виборах наприкінці жовтня 2015 року та вже визначились із кандидатом на пост міського голови Рівного. Ми, порадившись членами, активістами, вивчили думку наших рівнян і, зважаючи на високий рівень довіри до голови Рівненського громадського контролю Дмитра Якимця, прийняли рішення висунути його на посаду міського голови. Дмитро Якимець нині налаштований рішуче на перемогу. Він переконаний, увесь бруд, який вже більш ніж півроку виливають на нього та представників не лише громадської організації, а й представників політичної партії і інших рівнян, які підтримують шлях до нового міста, це не привід здаватися. Навпаки, це свідчення того, що все робиться правильно. Люди, які грабували це місто, люди, для яких основа основ – це дерибан землі, це ті самі євросадоводи, це фінансові потоки, на яких вони сидять. Це є єдина їхня мета. І як тільки вони побачили в нас альтернативу, як тільки вони побачили загрозу того, що вони можуть втратити цю владу, яку вони використовують виключно для власного збагачення, на нас почалася шалена брудна кампанія. Піддаватись на дешеві провокації представники політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Громадський контроль» не збираються, незважаючи на брудні методи опонентів. В своїй діяльності і раніше, і зараз, і цю виборчу кампанію ми пройдемо під лозунгом щирості і відвертості розмови із рівнянами.